Село Ендірей на заході Дагестану ще кілька днів тому ніхто не чув. А сьогодні населений пункт на передових шпальтах багатьох медіа. Недільного ранку чи не всі його жителі перекрили федеральну трасу, що веде до столиці Махачкали. Так люди протестують проти мобілізації, в рамках якої лише в Ендіреї до лав Збройних сил призвали 110 чоловіків. Обурені місцеві відпускати на війну своїх чоловіків, синів і братів не хочуть. Поліція, якій наказують розігнати протест, стріляє. Поки у повітря. А це вже місто Хасавюрт. Населення тут понад 130 тисяч. Про кількість мобілізованих невідомо. Та містяни налаштовані пручатися до останнього. Поліція їм не указ. Заслані з Кремля поліція та Росгвардія вихоплюють усіх із натовпу без розбору. Точної кількості затриманих і потерпілих не називають. Наймасовіші протести охопили столицю Дагестану. Всеред місті Махачкали на стихійний мітинг зібралися кілька сотень людей. Поки чоловіки чинили опір поліції, жінки намагалися достукатися до поліцейських і розкрити їм очі на те, що відбувається. Найсміливіші дагестанки самі кидалися в бій. Так, що деякі російські поліціянти від них накивали п'ятами. А коли зрозуміли, що люди не бояться ані кулаків, ані кийок, запустили в натовп нервово-паралітичний газ. За даними правозахисників, лише у Махачкалі затримали кілька десятків людей. Загалом по всьому Дагестану силовики схопили близько 110 протестувальників. Та замість переляку місцеві жителі висунули Кремлю ультиматум. Обіцяють спалити всі федеральні траси. Для цього вже готують гумові покришки. А щоб у Кремлі не сумнівалися у їхніх намірах, пояснюють наочно. За сміливість опиратися мобілізації народ Дагестану відзначив президент України Володимир Зеленський і закликав продовжувати боротися. Ми бачимо, що люди, в частності в Дагестані, почали боротися за свою життя. Ми бачимо, що вони починають розуміти, що це вопрос о житті. Боріться за те, щоб не відправили на смерть ваших дітей, всіх, кого можуть забрати, під цю преступну російську мобілізацію. Тому що якщо ви прийдете забирать жизни наших детей, я вам скажу, как отец, мы вас живыми уже не отпустим. Та й без закликів Києва небажання йти на війну пояснює статистика. Адже саме Дагестан і Бурятія очолюють список втрат росіян по регіонах. Лише за офіційними даними, на війні в Україні загинули 300 дагестанських солдатів. Це в 10 разів більше за цифри московських втрат. При тому, що в столиці живе 12 мільйонів людей, тоді як у цілому Дагестані лише 3 мільйони. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».